Я ліг, прикрився і чую свист, і вибух 5 секунд, голова квадратна, все біле перед очима, нічого не відчуваю. Після, коли минає 5 секунд, то починаю відчувати, що в ока немає. 21-річний прилучанин Костянтин втратив око під час виходу на позиції. В цей час росіяни почали мінометний обстріл. На той момент він виконував бойові завдання на Донеччині 2 місяці. Залетів зверху вниз, видно, зверху вниз залетів і застряв в щиці. Хоча я не відчув цього. Він так хльостко залетів дуже швидко. І ще там 2 маленьких залишилось осколка. Сказав, що я розстроївся. Неприємно. Бо так угодно став мені життя і треба радуватися цьому.